Шосткинець Володимир – пенсіонер. Чоловік має повний курс вакцинації від ковіду, але президентську тисячу ще не оформлював. Каже, вже встановив додаток «Дія» на свій смартфон і тепер збирається сходити до банку, щоб відкрити віртуальну картку. Тисячу ще не оформляв, ждав, що з 24-го буде на лікарство, тому що білети нам, пенсіонерам, їхати накладно, а лікарство потрібно постійно в наші роки. Кожному чоловіку, який за 60, у нього, як правило, сопутних болезней, як правило, куча. І тому головне для нього іменно лікарство, яке у нас, к сожалению, росте з кожним днем. Витратити ковідну тисячу на ліки можна вже з понеділка 24 січня. Проте зробити це дозволили не всім, а лише українцям віком 60+. Вони обов'язково повинні мати згенерований зелений ковід-сертифікат у застосунку «Дія». А з цим у пенсіонерів проблеми, адже далеко не всі мають смартфони. До того ж, люди переймаються за свої особисті дані. Не спешу, не хочу ходить в «Дію», не хочу. А у вас смартфон є? Єсть, але не хочу, не вірю. Не вірю, що мої дані нікуди не уйдуть. Ось такий телефон, я пользуюсь. Ось що, куди? Я можу тільки сину, дочці позвонити. И в больницу, если мне надо, или в милицию, и все, есть разговор. Так что нема такой роскоши. Не поспішає з оформленням ковідної тисячі і пан Володимир. Шосткинець каже, зараз ці кошти йому особливо не потрібні. Вони браче стали у нагоді, коли чоловік хворів на коронавірус. Коронавірусом я був заболів, так там багато, да. Там я не пам'ятаю, скільки, ну, багато тисяч. От. А зараз на куди мені тратити? А як би ось тоді вам дали, коли захворіли, це було? Неплохо було б, звісно, неплохо. Так вони були пропали, або я б для себе їх використовував. Загалом же ініціативу президента щодо отоварення ковідної тисячі в аптеках люди підтримують. Говорять, що для пенсіонерів це суттєва підтримка, адже щомісяця левова частка сімейного бюджету витрачається саме на медикаменти. Тисячі дві. Це якщо не болеть просто. По возрасту. И по 300 гривен, и больше. Ну, по 300 гривен, где-то 300 с чем-то. Ну, может, не каждый месяц вот. Угу. Вытрачаем. Сколько она уходит? Да. Хорошо. Уходит. 800 тысяч рублей уходит такое на лекарство одно. То давление, то ни хрен, то руки болят, то по руки опухают. В общем, и все. Дифлофенак купив, дорогой такий, в общем, за що треба платити? В аптеках поки чекають на роз'яснення, як і що можна буде придбати за ковідну тисячу. Урядовці ж пояснюють, на ці кошти дозволено купувати виключно лікарські засоби, як рецептурні, так і ні. Дієтичні добавки, косметичні засоби та медичні прилади, як то інгалятори чи тонометри, до них не відносяться. Олена Бакун, Володимир Користін. Шостка спеціально для ITV.